Овочі і фрукти корисно засушити, мати на зиму і споживати. Чи тривало на декілька років. Засушити можна кабачки. Кабачки сушені. Морква сушена. Клубніка сушена, полуниця. Червоний буряк сушений. Цибуля сушена. Стручкова фасоля сушена. Кукуруза солодка сушена теж. Банани сушені. Ще полуниця сушена. І, звичайно, трави. М'ята сушена, хліб сушений. Петрушка сушена, перець пекучий сушений і традиційно сушені гриби. Такий спосіб можна зберегти овочі і фрукти і зберегти їхні корисні властивості. Черемша сушена, яблука сушені. І знову ж морква сушена. Особливо морква і бурячок сушений. Дуже зручно додавати до всіх страв. Хай нам все буде смачно.